участь родоначальника стилю танго нуево відомого аргентинського музиканта та композитора Астора П'яццолла надихнула групу київських музикантів на створення власного музичного колективу. Київ Танго Проджект був створений 3 роки тому, в день 90-річчя з дня народження великого митця. Спонтанне рішення створити колектив вилилось у цілу низку концертів усією Україною. З назви проекту неважко здогадатися, що грають музиканти не що інше, як справжнє аргентинське танго. Це єдиний в Україні колектив аргентинське танго Астора П'яццолли. Вот. И решили сделать такое мероприятие в Днепропетровске, потому что эти ребята никогда здесь не были, не играли. Зібравшись заради одного єдиного концерту, музиканти настільки захопилися, що вирішили не обмежуватись одноразовою акцією. І от уже 3 роки квартет успішно виступає по всій країні. Должна була бути серія концертів по Україні, присвячена 90-літтю со дня рождения великого композитора-исполнителя Астора П'яццолли. Но поскольку это все очень, в первую очередь, нам понравилось, и, конечно, публике, и мы решили продолжать этот проект, и потом у нас очень много было серия концертов, и то есть по сей день, вот позавчера нам исполнилось 3 года, и мы уже не представляем это как вот что-то одноразовое, то есть это уже полноценный коллектив, который имеет уже очень много, большой репертуар разнообразного танго. З роками репертуар колективу розрісся. До знайомих усі мелодії Астора П'яццолла додалися інші, такі приємні та близькі кожному. Від романтичних любителів класики до екстремальних прихильників сучасної музики. Танго ми граємо не тільки Астора П'яццолла, але й інших композиторів, також не танго. Тобто ми випустили 3 альбоми, і третій присвячений французькій музиці, мюзет, Париж, вальси. Мы играем также кавер-версии очень известных в стиле танго известных исполнителей. Сегодня на концерте тоже прозвучит кавер-версия короля поп-музики. Навіть слухати мелодії танго приходять переважно парами. Принаймні, так було в Дніпропетровську. Дехто жадав згадати бурхливу молодість. Ну, в принципі, ми музику вважаємо любі жанри. Просто вирішили освіжити немножечко свій репертуар. В основному гітару слухаємо класичну. Ну, хочемо послухати танго. Вся музика, вся хороша музика і класика в тому числі. А от Аліна сподівається, що концерт допоможе її чоловіку пристрасно закохатися у танці. І він нарешті погодиться скласти їй пару на танцювальному майданчику. Супруга у мене увлікається танцями. Може, не можу поки приобщити. Да, була ідея, да, зайнятися совместними танцями, в частності. Да. Ну, може бути, після цього колективу все впереді. Сходимо ще й на цей концерт, і, наконец-то, вже как-то созреем танцевать вдвоем. Діана виграла квиток за допомогою соцмереж і прийшла на концерт разом із хлопцем. Сьогодні вони – пряме свідчення того, що молодь таки здатна оцінити класичну музику. Я думаю, що потрібно як сучасну слухати, так і класику, тому от ми сьогодні тут, щоб услышати те, що нам привезли. Плани у музикантів «Київ Танго Проджект» тепер і справді грандіозні. Квартет впевнений, що його пристрасне виконання гідно оцінять не тільки в Україні, але й за кордоном. Зараз у нас підготовка серії концертів в Китаї. Після цього у нас будуть теж гастролі в Польщі, далі по Україні теж є Кіровоград і інші міста, кстати, от
центральної України, і восточної, і западної. Унікального колориту знайомим ритмом надає банденеон. Це особливий вид гармоніки, який допомагає досягти абсолютно виняткового звучання, притаманного саме музиці танго. До речі, одним із найвідоміших майстрів гри на бандеоні був саме Астор П'яццолла. Тепер цей інструмент звучить у Київ Танго Проджект. Появился уникальный инструмент банденеон, без которого этот стиль танго невозможно исполнять. Он очень колоритный и невероятно дополняет этот стиль. Необычайно трудный инструмент для исполнения. И Сергей вот сегодня практически будет весь концерт играть полностью на этом инструменте. Вы можете услышать его необычный тембр и звук.